14.39, 12 березня, Львів, Україна, війна. Говоримо сьогодні про спорт і війну. Андрій Сеньків, спортивний журналіст і один з авторів YouTube-каналу «Та-та таке». Привіт, слава Україні. Привіт, героям слава. Що ти робиш у Львові перше зараз? Чим ти загалом займаєшся? Не просто, що ти сюди приїхав, а чим займаєшся? Ну, чогось тут приїхав, напевно, не треба розказувати. Насправді, я виїжджав з Києва на другий день війни з дружиною, і ми спершу поїхали в Сидорів через Хмельницький, тому що на поїзд до Львова неможливо було влізти, це було нереально. Два дні побув в Сидорі, зрозумів, що там максимально безпечно, максимально комфортно, але там ти нічим корисним не можеш бути для країни, для армії і так далі. Відповідно, ми поїхали до Львова, і тут я працюю волонтерю, правильно так сказати, волонтерю, грузчиком, вантажником. Маю багато телеграм-каналів і інстаграм-сторінок, які викидають, що потрібно на Городоцькій 350, там, скількись там, на таких, знаєш, таких жорстких точках, там, ну, далеких, типу, поїхати і щось зробити. І, в принципі, я майже кожного дня там повноцінну зміну відпрацьовую, вивантажую груз з Європи. Перевантажуємо буси там на Київ, Чернігів, Херсон і так далі. Угу. Це, в принципі, те, чим я займаюсь буденно. Під вашим останнім випуском люди написали: хлопці, робіть випуски, дайте трошечки щось інше не про війну. Будете щось робити, щось оглядати? Плануємо, але насправді важко, що зараз конкретно планувати, тому що Міша Співаковський в Франківську, Сергій в Києві, я в Львові, кожного дня ситуація змінюється в кожного. Ми хочемо це робити, але там щось обіцяти, що ми там після матчу, там, не знаю, якийсь, що там, Манчестер Юнайтед Атлетіку вийде випуск, типа, не можемо, паня. Тут треба якось по ситуації реагувати і по власних відчуттях, тому що день на день не приходиться. Наприклад, вчора я прокинувся і прочитав, що щось відбувається в Франківську-Луцьку, уточнив, що відбувається в Франківську-Луцьку, і мене це на якісь там кілька годин трошки вибило. Ця ситуація вибиває навіть тих, хто в тилу, навіть тих, хто не в теробороні, навіть тих, хто не в ЗСУ. Все одно, ну, голова квадратна, тому нічого обіцяти я не буду. Я зачитував людям твій пост, це про волейболістів в Росії. Хлопці якось реагували, писали, може тобі, яка ситуація з ними змінилася? Вони покинули клуби, наскільки я знаю, і Ян Терещенко, я забув його прізвище. Ян Терещенко, і Ілля Ковальов, та вони грали в Росії. І після 14-го, і вже після 24 лютого, типу, чуваки собі нормально грали, раділи перемогам. Але вони мені нічого не писали. Знаю лише одне, що я просив людей заходити до них на сторінки їхніх клубів. І там просто було все завалено різними, ну, якби, коментарями з української сторони. І мене забанили, наскільки я знаю, ті всі команди «Газпром», «Юргаз», «Сургут», там, чи які. Але хлопці покинули Росію. І насправді для мене це не є чимось там показовим. Мені здається, що не має бути ситуація, що ми повинні їх просити покинути російські команди після 24 лютого. Ми не повинні їх просити не їхати в Росію після 14 року. Ми просто повинні робити висновки. І сам той факт, що вони в той день, там, в ті дні були на території країни-агресора, яка є вже 8 років країною-агресором, воно наштовхує на певні висновки, і те, що вони зараз покинули, воно не дає їм якусь індульгенцію. Це не робить їх суперпатріотами, героями України, молодцями. Вони просто, якби, ми просто зігнали свою злість на них, і вони звідти поїхали, і окей. Тобто зараз між Тимощуком, умовно, Ракицьким немає ніякої різниці, що один поїхав, а другий лишився? Ну, напевно, різниця є в тому, що для Ракицького щось є менш. Ні, для Ракицького є щось більш неприпустиме, ніж для Тимощука, але це їхнє особисте. І для мене, чесно кажучи, що Ракицький, що Ордець, що Тимощук – це плюс-мінус однаковий контингент. Єдина різниця в тому, що Тимощук просто себе позиціонував по-іншому. Ніхто не сумнівався в подобаннях Ракицького. Знаю від людей, знаючих, знову ж таки, про те, що Ракицький так чи інакше симпатизував там,
так званим ДНР, типа наші парні, шахтери там проти, ну, проти все це пропаганда. Да, він ніби це все підтримував там за простий народ і так далі. Тимощук навпаки ж себе позиціонував весь час, і в цьому, напевно, найбільша різниця. Різниця лише в тому, що сприйняті, типа ти Тимощука сприймав по-іншому і відповідно розчарування набагато більше. Що так Тимощук змінився? От реально було таке сприйняття, навіть там, якщо не помиляюсь, не так давно хлопці, які його знають, казали, ну от він все одно там гроші дає, він там типу допомагає, а тут взагалі ні дзвінка, ні звісточки. Ну, знаєш, він, напевно, в нього інший мозок, як в мене, інша якась там парадигма в голові. Наскільки я розумію, він дав дупля, що навіть якщо він поїде з Росії, то глобально типу, війна не закінчиться. Ти собі можеш таке придумати, ну, і воно є насправді правдою. Ти собі це вігнав в голову, зняв себе певну відповідальність і все. Ну, наприклад, Тимощук скаже, а кому від цього буде краще, якщо я поїду з Росії? Там, моя сім'я залишиться без грошей, там, війна не закінчиться, ну, типа... Стандартні їхні схеми. Ну, грубо кажучи, отак він скаже і все, і він, там, і він буде правий свої парадигми. Як ти думаєш, наші спортсмени нарешті зрозуміють, що спорт не поза політикою? Вони нарешті це зрозуміли, і це найбільша наша спортивна перемога від початку війни. У нас фактично не залишилось ватників. Не знаю, я отак шукаю, де... Просто в мене раніше робота була пов'язана, ну, якби, підв'язана під те, що я просто брав і розносив ватників, там якихось дуже странних типів, маргіналів. Зараз маргінали стали красавцями, там Алієв, Поворознюк, Тероборона, типу, війна малює такі дивні, гострі сюжети, яких немає, не може бути в реальному житті. І плюс не залишилось ватників. Типа, настільки відкрито, відверто діє Росія, що в них вже нема типу свалу, що от ми не знаємо, що там на Донбасі, там непонятно, там з двох сторон, а тут все ж вже для них чітко. І тепер у мене питання, що я маю робити, коли ми переможемо, кого я, в чому предмет моєї роботи буде далі. І це таке... Я думаю, знайдуть. Та як? Ну нема, ну скажи мені хоча б одного. Що бодібілдер є? Так що, ну нема, ну Усик, Ломаченко в теробороні, там, ну нема. Я от думаю, перебираю тих, хто такими принаймні був, хто мав якісь такі хибні погляди на українську державність, і я розумію, що вони різко перемалювались. І це насправді нормально, це найбільш дієво, але це найбільш... Ну, плачевно, тому що ну, легко перемалюватись, стати якби русофобом, коли бомблять твоє місто. Типу, це вже далі нема куди. Ти вже мусиш бути проти Росії. І найбільше беда в тому, що ціна питання, ціна їхнього розуміння була дуже високою і є дуже високою. Якщо інфраструктура 115 мільярдів стане на позавчора і тисячі вбитих людей. Ну, але по факту, вони це ніби стали не ватниками, але вони як мали своє примітивне бачення, що Алієв, що Ломаченко, що Усик по житті, в них так і залишиться, вони ж далі будуть це транслювати. Ну так, да, так, да, так. Да. Ну, типу, ну, якби їх не потрібно героїзувати і романтизувати, типу. Війна, вона творить своїх героїв, і там, я точно не герой цієї війни, я просто поїхав на другий день з Києва. Алієв більший герой цієї війни, але не факт, що його, ну, точно не факт, що його життєві принципи після того, що він вступив до лав тероборони, якось кардинально зміняться. Він просто окремо, він молодець в тому, що він це зробив, це заслуговує повагу, те, що він ретранслює прямо зараз про війну, це заслуговує на повагу, але загалом його все одно не треба ставити собі як приклад. Ну, якби це зараз не звучало, може цинічно і жорстко, але так воно і є. Ну, бо зайва героїзація потім призвела тільки до гірших наслідків. 100%. Да. Просто зараз дуже важко, знаєш, критикувати, ну, умовно, ну, війна це жорстка, це жорсткий процес і, ну, наприклад, людина, яка вступила до лав Збройних сил України, до тероборони, пішла воювати, вона прямо зараз так видається, що немає жодних мінусів. Типу, це найголовніше, що в ній є. І це насправді правда. Але рано чи пізно війна закінчиться і треба знову навчитися знімати ці окови з них і все одно їх за інші моменти розносити. У нас, крім Тимощука, є якісь спортсмени, про яких ти знаєш, що лишилися в Росії, нормально беруть бабки в Газпрому? Є. Ну, там не факт, що Газпрому, там в інших держструктур. Ну, я, наскільки я от читав, Олег Бабій, Свобода 24, вчора ж список
людей, які там ще лишились, викинув. Ну, Ордець Динамо Москва, він не поїхав. Сагуткін, який грав за Маріуполь кілька років тому, десь там грає в російському пердиві. Ну і ще якісь такі малопомітні і нічим не примічательні лічності. Я думаю, що навіть про них не варто говорити. Типу. Чи є ще якісь спортсмени, яких ти знаєш? Бо казали, що там частина динаміці записалася в тероборону Києва. Це фейк. От. І я теж ту фотку розглядав збільшував. Це фейк. Можливо, зараз робота медіа, вона ж не ведеться по всіх стандартах журналістики. Воно все дуже правильно одностороннє, я б навіть так сказав. І не на першому місці йде там перевірка тих чи інших фактів, тому що реально бракує часу. Є більше і є питання, які мають більше часу, які більше часу забирають, які більш важливі, більш потрібні. Там хтось викинув якусь фотку, можливо, там хтось був з динамівця, я теж нікого не розглядів. Там швидше за все, були фанати ультраси, хтось підписав просто Динамо там в теробороні, точно не вказав, хто в теробороні, хтось репостнув і пішло-поїхало. Ну, є дуже багато в тероборонців. Андрій Богданов з Колоса, він за лівим, якщо я не помиляюся. Юрій Вернедуб, тобто це такі загальні факти. Я недавно бачив Олександра Чижевського, він, наскільки розумію, патрулює свій район. Хоча що він більше по футболу працює. Українському футболу на роки вже все, він не відновиться нормально, враховуючи. Знаєш, я собі ставив таке питання, яке мене найбільше болить щодо війни, це те, що беззаперечно ми переможемо, просто питання, скільки ще до перемоги буде Маріуполів, Буч, Ірпінів і так далі, якою буде ціна цієї перемоги. І сам факт того, що Росія це почала, це надзвичайне лихо і зло. Ну, в кожному секторі життя це на роки просто відбудова. Я навіть собі не уявляю, що потрібно, щоб там, я не знаю, щоб український футбол став на якісь ті ж рейки, що був до війни. Це дуже складно. Це не на першому місці, розумієш? Коли в 14-му році була, скажімо так, знову ж таки, не хочу знецінювати те, що було в 14-му, революція і початок війни на Донбасі, анексія Криму, це виглядає як квіточки порівняно з тим, що відбувається зараз. І от тоді, скільки олігархів поїхало, скільки стало менше бабла, так? То зараз буде в рази менше, ніж було в 2014 році. Тобто, і очікувати на якийсь розвиток і так далі зараз немає ніякого сенсу. Я навіть не знаю, що потрібно, щоб багато міст постраждали реально. Ми навіть вища ліга це Маріуполь і Чернігів, це важливо Харків. І є купа міст менших, де грають команди першої, другої ліги, де є проблема. Проблема стосується навіть США, дитячих шкіл, там, полів, вся інфраструктура, все абсолютно страждає. І навіть якщо завтра Україна перемагає, футбол в Чернігів не повернеться в найближчий час, треба це розуміти. І для чого, там, наприклад, тому ж президенту Десни, який і так мало до бабла на цей клуб, це продовжувати далі робити. Ну, тому я очікую, що в нас буде такий занепад у футболу, буде якась стагнація. Ну, це очевидно. Я не бачу, за рахунок чого там найближчі роки може стати краще. Чи варто, якщо зараз, от найближчі там тижні стане перемога, вже щось ще організовувати якийсь турнір футболу в цих містах, що лишилися, складно. Щоб дати людям розвагу? Складно. Я навіть не уявляю, що може зробити УПЛ. Можливо, варто буде якісь там. Варто найперше опитати клуби, хто ще хоче продовжити грати. Тому що я впевнений, що багато хто не матиме фізичної можливості це зробити. Хтось бажання, хтось просто матеріальних ресурсів. І з тих команд, які лишилися, можливо, там, я не знаю, Динамо і Шахтар, там, зіграти один чемпіонський матч, типу, там, перше, друге місце. Ну, типу, щоб потім було зрозуміло, хто грає в Лізі Чемпіонів і так далі. Там за виліт щось там порішати. Ну, типу, це вже треба робити, відштовхуючись від можливостей кожного з клубів, бо навіть зараз, наскільки я розумію, не кожен клуб має цю відповідь. Розумієш? Тому тут питання, яке важко промацати прямо зараз. Як тобі поведінка українських футболістів за кордоном? Ми бачили ці емоції Зінченка, та? Нарешті на 8-й рік іноземна війна, да. Я в шоці просто. Ну, Зінченко, людина, яка всю дорогу вне політики, людина, яка в 14-му, хто не пам'ятає, тікала від війни в Україні, в Росію, яка жила у Уфі, яка ловила рибу в Ростові, яка давала весь час інтерв'ю всяким руським блогерам, яка записувала всякі відоси, там, репи для федерального телебачення, він чуть не найжорстче і найпершим почав мочити Путіна. Типу, все влада.
Ну, це щось неймовірне відбувається. І те, що, як, наскільки вони скооперували, наскільки вони всі з'єднались, наскільки вони допомогли, це викликає величезну повагу. Що Маріновський, що Миколенко, що Ярмоленко, що Коваленко, всі, абсолютно всі в один ряд. Ну, дуже погано, що саме от така річ, як вторгнення Росії в Україну, викликає таке єднання. Хотілося, щоб вони були єдні і в мирний час, щоб вони були українські в мирний час, щоб вони були якби антиросійські і відносно мирний час. Але і добре, що так. Вболівальники «Аталанти» вивісили банер, Міранчук і Маліновський тримаються за ручки. Як ти, перш, як ти це відреагував, і це нам зараз тільки шкодить, можна вважати, що це російська пропаганда, яка показує мир? Це російська пропаганда, так, абсолютно. В Італії ж дуже сильні проросійські настрої. Ну як, ну не усі, але там не є групи. Не всі і не більшість, так. Не більшість Італії є проросійська, так я таку ремарку зроблю, але там є сильні ці ліві рухи, які підтримують Росію. І багато команд, там найбільше, напевно, це Ліворно італійське, там просто вони всі реально там на Росію принаймні молилися. В Атланті теж є сектор людей, які дуже якби за мір во всьому мірі, за дружбу між Україною і Росією, за те, що Україна і Росія плюс-мінус один народ. Да? Ну, які в них маркери є? Мова одна, музику Міранчук і Маліновський слухають одну. Ну, грубо кажучи, ну нема між ними там, фільми дивляться одні, якісь там ці русські серіали, условно я говорю. Ну, умовний Джан-П'єр Гасперіні та «Атлант» так подивиться, ну то вроді ну, одинаково. Да. Ну да, вони ж поверхнево це все сприймають. І Гасперіні та «Атланти», директор «Аталанти», вони робили заяви і роблять заяви, які нам виглядають абсолютно дикими. Так само виглядає дикими цей банер. Загалом і «Аталанта», і її фанати, і керівництво, вони говорять про наступне, що Росія – це агресор, в 21-му столітті так робити не можна, але при цьому ретранслюють оці речі. І насправді нам не потрібно сильно дивуватися, нам не потрібно їх прям ненавидіти, тому що ну, неможливо, щоб кожен громадянин якоїсь іноземної країни, далекої до нашого контексту, всі наші наративи і всю нашу ненависть теж тянув. Ну, типу, це складно. Найважливіше, щоб вони реально розуміли, хто агресор, що відбувається, але вже все решта, як ці от банєра, це, звісно, діч, але це вже похідне. Типу, на це треба просто так махати рукою, говорити, що це, типу, дебілізм, але не більше того. Дивися, у нас ну, складно буде провести чемпіонат, це зрозуміло. В любому разі, навіть якщо війна закінчиться сьогодні, в даний момент, ну, це складно. Можливо, якийсь окремий матч. Чи є якісь рішення УЄФА, чи можливо було б добре, щоб дати можливість гравцям, які не на території України, заявити за інші команди, в тому числі українцям, щоб вони продовжували грати, заробляти? Ну, щодо українців рішення немає, рішення щодо всіх іноземців, які грають в УПЛ, при тому, що рішення однакове для всіх іноземців, які грають в Росії. Це рішення абсолютно однакове, тобто ти можеш прямо, якщо ти іноземець, який грав за Ворску, Шахтар, Динамо там, чи за Київську Оболонь, ти просто підписуєш контракт з будь-якою командою на безкоштовній основі, тобто той клуб, українському клубу нічого не платить, і футболіст переходить і грає, дограє сезон, до кінця травня грає за якийсь європейський клуб, це рішення вже є. І, наприклад, форвард Зорі Шахаб, він вже от підписав контракт з угорською академією Пушка Шахатом там до кінця сезону. Але було б добре по українцях, чи лобіюється, чи ти не знаєш? Це не лобіюється, і це загалом було б, напевно, трохи дивно, враховуючи те, що є заборона на виїзд за кордон. Але якщо вони були за кордоном? А нікого не було за кордоном, вони якраз за день. Всі заїхали, вони якраз і заїхали після зборів. Наприклад, в баскетболі інша ситуація. В баскетболі вийшло так, що наші пацани полетіли в Іспанію грати відбірковий матч чемпіонату світу з іспанцями, відповідно, програли його, і вся збірна залишилася, по суті, в Європі. І зараз пацани, типу, баскетболісти збірної України вже порозходились по різних іноземних клубах. Отака історія баскетболу. Була інформація про те, що неофіційно деякі футболісти, в тому числі «Динамо», вивозили через кордон, щоб їх не забрали в армію. Чи є щось в тебе, якесь підтвердження? Є таке, так, є таке. Ну, наскільки я чув, що Сидорчук виїхав, а там, знову ж таки, є нюанс. Я зараз боюсь заплутатися, що якщо в тебе троє або більше дітей, три плюс, у нього якраз троє. Тобто я знаю, що є ті, хто має троє плюс дітей, що вони змогли виїхати, а тих, хто ні, то я навіть не знаю. Те, що зараз галичанка гандбольна залишилась, вони вивезли їх в Європу, і вони продовжують змагатися в Єврокубках. Такі треба ігри проводити для мотивації? Чи це вже зараз, якщо в тебе в країні війна, краще не робити? Тут треба питатися... Ні, я вважаю, що
якщо ти можеш жити звичним життям, робити те, що ти вмієш найкраще, і при тому допомагати армії, то це найкращий взагалі метод для людей, які не в Збройних силах України. Тому що, ну, умовно, я буду сидіти, не отримувати жодної зарплати, я буду просто волонтерити там півроку, наприклад, да? В мене не буде грошей, я не буду приносити гроші там ресторанам, які сплачують податки і так далі, і це буде повний колапс. Типу, не може повністю все населення країни працювати на безкоштовній основі і виключно на армію. Типу, воно би так хотілося, знаєш, так гей, давайте. Але насправді воно економічно невиправдано і неправильно. Тому, якщо галичанка, якщо дівчатам, типу, психологічно норм, якщо власнику клубу це не є суцільний, там, не спричиняє йому жорсткого дискомфорту і прям жорсткого збитку, то це потрібно робити. Наприклад, баскетбольні Прометей, вони ж дислокувалися в чеському Німбургу, і вони хотіли грати Лігу Чемпіонів, вони зіграли один матч, вже там, якби, в імміграції, да? Вони зіграли один матч, там, програли, і потім президент вирішив цього не робити, сказав, що, ну, реально дуже великий бюджет Прометея, там грають американці, які отримують, ну, умовно, по 20 тисяч доларів в місяць, і загалом бюджет клубу, там, можливо, я зараз так з неба скажу, там, дорівнює, там, півмільйона доларів в місяць, це дуже багато, він вирішив, що краще він ці гроші буде давати на армію. Це буде логічніше і правильніше. Так, а якщо галичанка, там, я не знаю, в них набагато менше, напевно, витрати. Ну, там в рази менше витрати. Ну, відповідно, це норм. Те, що Росію виключили з усіх змагань, ок, клас, підтримуємо, тут питань нема. Що робити з Україною, яка зараз би мав грати скоро відбір на чемпіонат світу, переносити по максимуму до кінця, яке би рішення мало бути? Ну, бач, ну, наскільки я розумію, матч потенційно має відбутися в червні. Тобто УЄФА цей матч перекинула на червень. Я надіюся, що до червня Україна переможе. І цей матч таки відбудеться, тому що проводити його в кінці березня, це взагалі, ну, це нереально. Це нереально, тому що, ну, в Європі грає умовно там 7 людей, які підтримують тренувальний процес, мають ігрову практику. Де проводили цей час інші збірники? Це бомбосховище, це, ну, підвали, розумієш? Тобто тут, якби, тут не до футболу, то той же бій Усика з Джошуа буде переноситись. Наскільки я розумію, буде Джошуа битися проміжний бій з кимось до Усика, тому що Усик теробороні, він не має можливості готуватися. Європейці, ну, досить довго до них доходять, що відбувається, але я так розумію, санкції проти Абрамовича і Челсі зараз дуже добре показують, що ситуація не просто забавка. А як реагують в Англії? Тому що я, умовно, вчора сказав, слава Богу, Челсі йде третій, Арсенал четвертий, значить Арсенал може спокійно держати, стати третім і нарешті взяти якісь нагороди за довгий період. Ну, розумієш, в Англії яка історія? В Англії є ком'юніті, це не так, як... Ну, Челсі має довгу історію до Абрамовича. Челсі був до Абрамовича, Челсі буде після Абрамовича. Це клуб з великою історією, клуб з великою фан-базою, клуб, який несе дуже сильний соціальний, який має дуже сильний соціальний ефект. Я впевнений, що Челсі не вмре просто так. Що зараз зрозуміло і відомо, це те, що Абрамович не може самостійно продати цей клуб і не може отримати гроші за цей клуб. Повністю все заморожено, цим буде займатися окрема структура державна британська, буде Челсі продавати, відповідно, і гроші буде направляти там вже, як вирішить, куди, можливо, там Україні, можливо, ще кудись. І в Англії, наскільки я розумію, з розумінням поставилися до цієї ситуації, принаймні болівальники і тренери, там, футболісти інших клубів, з того, що я читав, вони розуміють, чому так трапилось, розуміють близькість Абрамовича до Путіна, розуміють національність Абрамовича. Тут, якби, жодних питань немає. Лише питання є до фанатів болівальників Челсі, які на одному з матчів скандували «Роман, там, що це, типу, «Роман, не уході». І знову ж таки, вони не є сильно в контексті того всього, що відбувається в Україні. І для них Абрамович – це людина, яка там прийшла, дала гроші, піднесла клуб середняка там до чемпіона Ліги Чемпіонів і чемпіонату Англії. Відповідно, їм страшно, що буде без цього Рускова, який їм поміг. Типу, для окремих людей, які за Челсі болівають.
Ось в Україні зараз ну, фізичні види спорту точно підуть в упадок. У нас потрохи розвивався кіберспорт. Чи не вийде так? Нормально розвивався. Ну, нормально розвивався. Десь добре, десь гірше, це таке. Але теж було багато на Росії щось зав'язано. Чи можливо, що, хоча країна діджиталізується, що після війни в нас на ці види спорту фізичні якісь локації менше буде дивитися, просто рваний кіберспорт і на все інше заб'є? Та ні, це нереально. Мені здається, що все одно ну, аудиторія спорту фізичного вона набагато більша в Україні прямо зараз. Тому я навіть про це не думав, я не думаю, що, там, що це якось переважить, якщо чесно. Чи є тепер надія на реформу в спорті? Все знищено. Показали, що те, що було до того, не працює, ні фінансовій структурі, нічого, що нарешті дійде до людей, що треба це все перезапускати. Маєш, і буде такий шанс. В мене якесь таке враження, що я до цього і прямо зараз займався не то, що другорядним, а десятирядним чимось. Ну, футбол – це і спорт, це сфера розваг в професійному плані. І воно настільки, знаєш, воно і є, і буде настільки на далекому плані, що я не розраховую ні на жодну реформу, ну, хіба на відбудову інфраструктури, реально. Тому що нам треба буде провести купу реформ неспортивних, там, військову, там, і так далі, дуже багато. І спорт буде займати в цьому якимось 12-15 місце. Інша справа про спорт масовий, це те, чим має займатися Міністерство спорту, не Олімпіада. Типа не там чемпіонати Європи фейкові, які там виграє, чи вигравала збірна України з біатлоном, де не їздили спортсмени нормальні з інших країн. Ми вигравали умовно чемпіонат Європи. Ми тим найкращі в Європі давали якісь премії, получали плюшки. Типу, це все неправильно. Треба розуміти, що нам потрібно ну, розвивати масовий спорт. Питання знову ж таки, хто буде це робити, як буде це робити, і скільки грошей залишиться на спорт в кінцевому результаті, враховуючи те, що нам треба зробити там ще вище. Ми пишемо, це у нас 17-й день війни. Як ти змінився за 17 днів? От перший день, коли ти 24-го дізнався про атаку, і зараз? Мене перестала мучити совість. Мене дуже мучило, що я не вступив до лав Збройних сил. Мене мучило. Потім мене почало мучити те, що я не знаю, що таке автомат. Я взагалі ніколи в житті не любив мілітаризацію будь-чого, я не любив військові фільми, я не грав в військові якісь іграшки в дитинстві, я ніколи не романтизував війну і не мріяв. Знаєш, як в мене не було нічого такого. Ну, війна – це про маскулінність, да? Я мужик, я візьму автомат і захищу свою сім'ю. У мене цього ніколи не було, але я розумів, що треба щось зробити. Я пішов на тренінг по поводженню з автоматом, і я зрозумів, що найперше, що зі мною зроблять вороги, це я просто не зможу. Я не встигну. Як це, запобіжник, да? Зняти запобіжник, да, я не встигну, типу, розумієш? І я відчув себе абсолютною безпорадністю, абсолютно непотрібною особою в цей час, і мене це кілька днів мучило, потім я зрозумів, що це нормально, типу, не йти зараз добровольцем, що це нормально бути в тилу, що мають бути і такі люди, і так далі. Мені ніби трошки стало легше. Типу, трошки ніби легше, що я все-таки секунд, типу, по цих пасанських термінологій, по якій ніколи не жив, але і по якій зараз мушу жити, воно мене ніби трошки так попустило. Дякую за роботу, за те, що знайшов час для нас. Дякую за запрошення. Типу, він був в інших формуваннях. Да. Я не знаю, просто